Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 19 червня, четверга. Сьогодні у випуску. Сумські депутати просять Арсенія Яценюка допомогти заводу імені Фрунзе. Усе для фронту. В Сумах збирають допомогу для військових. Міць та сила духу. Інваліди праці позмагалися на обласній спартакіаді. Сумська міська рада просить Арсенія Яценюка допомогти заводу імені Фрунзе. Також депутати склали звернення до президента України щодо ротації мобілізованих до Збройних сил. Друге засідання сесії міської ради починається із голосування за звернення до президента. Депутати просять керівника держави терміново вирішити питання ротації мобілізованих, які вже відслужили понад півтори місяці. На підтвердження своїх вимог родини військовослужбовців посилається на виступ 13.05.14 року в засобах масової інформації виконуючого обов'язки міністра оборони України Коваля, який визначив, що близько 6 тисяч мобілізованих під час першої хвилі мобілізації будуть звільнені. З метою зняття соціальної напруги в суспільстві звертаємося до вас щодо вирішення питання ротації матеріального та соціального забезпечення мобілізованих військовослужбовців. Наступне питання – звернення до прем'єр-міністра. Депутатам запропонували проголосувати за проект рішення, в якому міститься прохання до голови уряду допомогти подолати кризу на заводі імені Фрунзе. В тексті, зокрема, йдеться про те, що винуватцями важкої економічної ситуації на підприємстві є колишня влада та акціонер заводу – російський бізнесмен Костянтин Григоришин. З таким формулюванням погоджуються не всі депутати. Зокрема, регіонали переконані, головною проблемою для заводу імені Фрунзе стали євроінтеграційні процеси. Сейчас подписано только политическое часть соглашения. 27 июня предполагается подписание экономической части соглашения. Сейчас завод Фрунзе стоит на трехдневке. После подписания экономичной будет полная остановка. И не только завода Фрунзе, а всех предприятий Востока. Я хочу сказать, что это, если выразить в двух словах, это равносильно выстрелу себе в голову. Ну еще куда? Обговорення переросло у суперечку. Нерви не витримали і у міського голови. Це не правда оце все, да? Та це повніша правда. Ви до сих пор Януковича захищаєте. Так їдьте до нього в Ростов. В Ростов! В Ростов! В Ростов! В Ростов! Ростов до Януковича і повертайте гроші Україні. Заспокоївшись, народні обранці погодились випрацювати компромісний варіант тексту. Після тривалого обговорення його зачитав Олександр Лисенко. Звертаємося з проханням знайти необхідні державні бажання та механізми, аби підтримати багатотисячний колектив робітників, керівний науково-інженерний кадровий склад, прагнені зберегти науковий виробничий потенціал об'єднання, яке готове працювати на благо України. У ході засідання депутати також проголосували за зміни до програми соціально-економічного розвитку обласного центру. Ними передбачається придбання тролейбусів для КП «Електроавтотранс» та бронежилетів для мобілізованих сумчан, які перебувають у гарячих точках. За виділення необхідних коштів міська рада проголосувала вчора. Дмитро Сімоненко, Руслан Павлов, АТВ. Усе для фронту. В Сумах збирають допомогу для військових батальйону територіальної оборони. 9 червня його перекинули на кордон з Росією до Луганщини, фактично у зону бойових дій. Але від держави наші хлопці отримали мінімум від обіцяного. У бюро аналізу політики, що на Покровській площі, активістами створено штаб з прийому допомоги військовим. Сумчани йдуть сюди щодня, несуть хто що може. Серед них і дружини тих, хто опинився у зоні бойових дій.
Зараз я живу від новин до новин. На кожну годину в кінці без п'яти ставлю будильника і йду на новини. Від дзвінка до дзвінка, з ранку до вечора. Понеділок мене поїхали, на вівторок уже зв'язку немає. Це було жахливо пережити. Зараз вже з цим звиклися. Взагалі багато чого не вистачає. Навіть треба і лопати ті, якими копати окопи, і все найнеобхідніше. Найбільше чого не вистачає, це бронежилетів, бо ми не знали, що наших хлопців туди відправили без бронежилетів. Каски шоломи є 53-го року випуску. У приміщенні вже цілий склад з пакунків, готових до відправки на Луганщину. Активіст Олег Ачкалов пояснює матерям та дружинам, як правильно оформлювати передачі, щоб вони потрапляли до адресатів. Ви готуєте сумку, пакет чи ящичок якийсь. Ага. От, і обов'язково перелік, це щоб на блокпостах не ковирялися. Перелік, що там? Харчі, носки, там, труси. Обов'язково ім'я, фамілія, отчество. Ну, ага. Прізвище, ім'я по батькові і його контактний телефон обов'язково. А якщо буде загальна якась допомога, тоді можна просто принести, ми облікуємо, запишемо. Тим часом бажаючих передати своїм воякам найнеобхідніше вишуковується ціла черга. Окрім звичайних речей, приносять сокири, лопати, туристичні триноги для приготування їжі в польових умовах. Усе, що швидко псується, не приймають. По пам'яті напишіть, будь ласка, це для блокпоста. Ось сідайте, удобно, по пам'яті. Теплі речі, печиво, цигарки, може там, носки. Найменші кидають до пляшки з пожертвами свої дитячі гроші. Для солдат нічого не шкода. Щасти вам, дякую. Це вже третя відправка гуманітарної допомоги нашим військовим у зону конфлікту. Але кожного разу організатори сподіваються, що вона буде останньою. Хай це все скоріше закінчиться, і щоб ми довели всьому світові, що за незалежність варто боротися, і її можна вибороти. А ті імперії, які хочуть воювати і жити за рахунок інших держав, нехай зрозуміють врешті-решт, що... Вони теж можуть потерпіти крах і поразку. Усі бажаючі надати допомогу нашим бійцям можуть звертатися за адресою: місто Суми, Покровська площа 6, з 9:30 до 17:00. Ігор Стрільцов, Володимир Спасьонов, АТВ. Сумщина на хвилі патріотизму. В області активізували діяльність військово-патріотичних клубів та пошукових загонів. Окрім того, в планах створити електронну базу даних осіб, які загинули в регіоні під час Великої Вітчизняної війни. Революція гідності зміцнила націю. Нині на теренах нашої держави найпопулярніша пісня – гімн України. А синьо-жовтими стягами на будинках та автівках вже нікого не здивуєш. Рік тому фраза «Слава Україні! Героям слава!» у нас викликала як мінімум подив. А на сьогоднішній день виступ президента України, виступ міністрів та народних депутатів України, які починають зі слов саме «Слава Україні!», він набуває абсолютно іншого змісту. Втім, посадовці певні, патріотизму і мужності за день не навчишся. Їх треба плекати з пелюшок. Освітнім закладам відводиться в цьому, я вважаю, провідна роль. Яким чином ця робота організована в закладах освіти? Ну, перш за все, я хочу сказати, що учні та студентська молодь залучається до участі у різноманітних акціях військово-патріотичних. Для того, щоб брати участь в цих акціях, діти гуртуються в пошукових загонах, досліджують забуті сторінки історії, зустрічаються з ветеранами. Як доказ тому, дві зміни в обласному позаміському таборі «Сузір'я», які присвячені військово-патріотичному вихованню. Незабаром розпочне свою діяльність і табір «Коловрат». На наступну сесію, яка буде 20 червня, буде винесений проєкт рішення про виділення саме на патріотичне виховання 100 тисяч гривень з обласного бюджету. Під цю програму ми плануємо декілька заходів. Я вже казав, це і Коловрат, і інші патріотичні табори, які займаються цим. І я вважаю, що таких таборів, які вчать молодь саме любити Україну, має бути більше, більше і більше. Пошукові загони свою лепту вносять і у відновленні історичної справедливості. За їх допомогою Сумщина долучилася до всеукраїнського проєкту «Книга пам'яті України». Над цим проєктом працювали тисячі людей. Серед них і учнівська, і студентська молодь,
Це і працівники сільських рад, і військкоматів, краєзнавці, дослідники, архівісти. І результатом цієї роботи стали 14 томів книги пам'яті України і 2 томи книги скорботи України. На сьогодні ці книги стали бестселерами. Обласною програмою заплановано видання додаткового тому «Книга пам'яті Сумської області». До нього увійдуть нові дані про воїнів-визволителів, в тому числі земляків, архівні матеріали. Також заплановано створення електронної бази даних осіб, які загинули на території Сумщини в 41-45 роках. Ніна Паустовська, Сергій Метенко, АТВ. Світ очима голландця. У Сумах стартує перша міжнародна виставка фотографа Вільяма Вольферса. Після того, як світлини оцінять городяни, експозиція матиме своє продовження в Монако, Італії, Туреччині та Франції. Уродженець Королівства Нідерланди багато років веде власний бізнес, через що постійно подорожує. У череді нескінченних відряджень не розлучається з фотоапаратом. Ще у дитинстві Вільям Вольферс із захопленням проявляв чорнобілі фото у темній кімнаті, навіть створював власні фільми. Згодом юнак закінчив професійну школу фотографії в Амерсфорте. Вперше я відвідав Суми 6 або 7 років тому. З того часу це моя друга батьківщина. Я хочу показати українцям і всій країні, що я відчуваю. В портовому місті Роттердам він освоював техніку фотографування. Висотні крани, двигуни, різне портове начиння стали об'єктами його фото. Відтоді, як розпочав власний міжнародний бізнес, можливостям, здається, немає меж. Прийшла я, тому що мені захотілося узнати мир глазами голландця. Впечатлилась мені мельниця, картина з мельниці, йде в Роттердамі. Очень красиво, там был снег. Прямо сейчас взяла билет и поехала, отправилась именно на то место. Я бы хотела на дельфинах покататься. Південь Франції, Неозора, Рив'єра, особливо до вподоби митцю, але сподівається знайти для себе ідеальний ландшафт. Можливо, це станеться саме в Україні. Ярослава Тюбка, Валерій Коваленко, АТВ. Показали міць та силу духу. У Сумах відбулася 2-га обласна спартакіада серед інвалідів праці. Змагання стали можливими за підтримки Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві і спортивного товариства «Спартак». Від настільного тенісу до армреслінгу. Кожен обирає спорт собі до душі. Серед жінок найбільш популярний бомбаскет. Його головне і єдине правило – влучити у кошик. Емоції хороші, положительні. Адреналін, да. Скільки раз потрапило кошик? Ну, рази 4. Тренуємося ще поки. Сергій Ющенко зупинився за крок від перемоги. Поступився лише спортсмену із Глухова. Проте не засмучується, адже поразку тут не сприймають за слабкість. Навпаки, кожен виступ – це перемога над самим собою. Ну, нічого, я тим довольним. Саме головне, що участвую. Спортом, чесно сказати, я, в принципі, займався до армії, служив на Камчатці. На атомній лодці. Там немножко займався. І після того забросив спорт, чесно сказати. І через 20 років прийшлося зустрітися брати спортом. А от у цій грі головне не сила м'язів, а інтелект. Його із успіхом демонструють ті, хто обрав для себе шахи. Ну що, Тимофійович? Люди з особливими потребами прагнуть жити активним і повноцінним життям. У цьому їм допомагає фонд від нещасних випадків на виробництві. Для сильних духом вже 2-й рік влаштовують спартакіаду. Результатом першої став гідний виступ наших земляків у фіналі. Для прикладу скажу, що наша команда зайняла 1-е командне місце в армспорті серед всіх областей нашої України. Приклад минулого року показав, що це дуже важливо. І тому всіх учасників велике прохання, щоб проводити таку спартакаду кожного року. Сьогодні, незважаючи на ті складні часи, які зараз в нашій країні, але все-таки було прийнято рішення провести 2-гу спартакіаду
серед інвалідів праці сила духу. Тих, хто після виробничої травми не втратив жаги до життя, зустрічають оплесками. Цього року на змагання з'їхалося близько сотні учасників із різних куточків області – від Шостки до Кролівця. Головне завдання управління у справах молоді та спорту та взагалі Сумської обласної державної адміністрації – зробити все для того, щоб ці люди, які, на жаль, стали інвалідами праці, розуміли і відчували себе з нашою підтримкою не іншими людьми, а такими, як усі. Наступного разу свою вправність спортсмени демонструватимуть восени. Тоді в Ужгороді відбудеться всеукраїнський етап змагань. Анна Світлична, Сергій Матенко, АТВ. А на цю годину в мене все. Далі цікава і корисна інформація. Не перемикайтесь. А свіжі новини ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.tv.sumy.ua. До зустрічі!